Ось по цьому мосту можна за 1 кілометр дістатися до Мадьярозаг. Мадьярошаг. Ну, коротше, якась така. Тобто Угорщина. Хоча я прогулявся би по мостику туди-назад. І ось цей костьол, де ми зараз живемо. І от ми вже, я так вижу, возвращаємося обратно. Да. Там Дунай. Тут теж дика слива. Ні. А тепер для тих, хто в темі, це тільки в таємниченні знають цей прикол. Значить, ви підходите, вам здається, що все зачинено, костьол зачинений, висить замок, але якщо ви придивитеся, то все тут насправді відкрито. Все, прошу. І ось тут ви потрапляєте до такого чудового садочку, де розташовано цей костел. Це вже точно латинкою. Я так думаю, що храм використовувався і католіками, і православними. Можливо, спочатку він був як православний, а потім його взяли католики. Не знаю. Так. І зайдемо зараз. Ну так, це вже щось таке більш нове. Це і Сина Святого Духа. Там наш балкончик, там зараз підемо поснідаємо. І оце такий вхід до храму. Тут ще якийсь такий цікавий надгробок. Це двері і вихід прямо на вулицю. А ми живемо ось тут. Тут скрізь такі як келії, але зараз тут ченців немає. Тому ми живемо якби в такому невеличкому монастирі. Це організувала наша парафія. Там ще є один поверх. А ну-ка. Горище. Ага, як тут цікаво.
сів. А ти знаєш, що це таке? Лен, знаєте, що це? Що це таке? Так, в монастирях не було колись цих дзвонів, а було таке біло, воно називалося. Отак от били дерев'яною такою, якби, молоточком. Ні, ну це вже пізніше, а взагалі-то за давню традицію саме отаке було. І воно так голосно тільки били, закликали на молитву. Називалось воно «Било». Так і називалось «Било». Тобто там, де б'ють. А ось якір. Це дуже давня форма хреста. Все, там вже йде міст, і туди за мостом починається Угорщина. Вже не Комарно, а Комарон угорський. Цікаво. Годинник не працює. Це панотець Миколай. Він сам родом з Болгарії, а служить у Словаччині. О, а тут вже наготували сніданок такий. Ох, яка красота і смакота. Це вихід на вулицю, теж тут є балкончик. Зараз будемо снідати. Наша кімнатка. Це відео має набрати мільйон лайків. Ти не будеш виставляти, верно? You never know, you never know.